Доброго дня. Сьогодні 27-й день блокади торгівлі з російськими окупантами, російським вугіллям на станції Соснівка Львівської області. От бачите, тут люди вечерюють, місцеві жителі приносять їжу, приносять, допомагають, багато дітей приходять. От видите, і діти блокують вугілля. От, їм потрібен смачний суп український, а не російське вугілля. І от вони, ложечка одну, другу ложечку, дуже добре. Да. От. Як ви бачите, все це найомники олігархів, правда, невідомо, які олігархи нас купують для того, щоб ми російське вугілля блокували. От інші діти приходять для того, щоб допомогти, підтримати людей. Да. Доброго дня, помахайте рукою. Да, дякую. Ну, як завжди, в телефоні, ну, це таке, у нас незалежно від регіону, всі діти у телефоні. Тут ми бачимо наших хлопців, які вечерюють. От, да. Сьогодні на що? Гуляш чи що це? Вони просто поглощають пищу. Вони поглощають пищу, да, доброго дня, смачного. Тут прийшли місцеві діти, от я так понял, перець принесли. З мамами прийшли, да. З татами прийшли. Ну, в общем, да, з мамами, з мамами, з татами прийшли. І Тут избраний взятий будил для розумного служення Господу. Дякую. Амінь. Вот, то есть вы видите, тут достаточно такая вільна атмосфера. Що нового? Вагони з російським вугіллям стоять заблоковані. І ми зараз питаємось з представниками Верховної Ради знайти порозуміння, що робити для того, щоб держава відмовилась від російського вугілля, від його постачання, що робити, щоб держава була економічно незалежною, що робити, щоб держава фінансувала наше українське вугілля в Львівсько-Волинському вугільному басейні, і щоб все працювало. Щоб шахтарі отримали робочі місця, а ми отримували енергетичну незалежність. І щоб не було тут російського вугілля взагалі. І зараз шукаємо спільний вихід з цієї ситуації. Ну, тут люди, як ви бачите, людей багато, люди місцеві, люди приїжджі. Але я бачу, що багато тих, хто тут повинен бути. Я, наприклад, представники львівської фракції «Свобода» гавкають зараз на різних шоу, розказують всякі небиліси. О том, что, например, там Семенченко здесь якусь провокацию робит, что у него российское громадянство. Поэтому гавкать в теплых, на теплых диванах, в теплых затишных львівських шоу, вместо того, чтобы бронить Украину тут, где кийок может прилетіти, где бывает дуже там холодно, де опасно, де могут кримінальну справу зробити против тебе. Там цих представників партії «Свобода» з Львівської міської ради немає. Вони гавкають у Львові, тому що є частиною олігархату і тому що, я так розумію, тільки імітують якісь протести, імітують патріотизм. Тому хочу сказати, що цим представникам партії «Свобода» у Львівській міській раді, які не можуть приїхати навіть 70 кілометрів до Соснівки, які не можуть навіть винести на сесію своєї ради це питання, що тут немає обілечування забудовників, тут немає грошей і землі, які ви можете ділити. Тому, скоріш за все, ви тут і не з'являєтесь. Це є відповідь на питання, а де представники цієї львівської фракції. Поважаю багато гарних людей від цієї партії, але, на жаль, у Львові от панують такі настрої. Тут найбільш активні люди зараз, вже 27-й день, і хочу напомнити тому, хто
вже не пам'ятає, що це постачання вугілля до Червоноградської фабрики збагачувальної для того, щоб наше українське вугілля змішувати з російським і потім спалювати у теплоелектростанціях. Чому це потрібно, на думку уряду? Тому що на протязі серпня була одна аварія у Хмельницькому атомній електростанції, забули ганчірку у одному блоці. І вся зміна відвернулася в сторону і не бачила, що потім показують датчики. І була аварія. І після цієї аварії у нас є 1 мільйон тонн вугілля, дефіцит. Його чомусь не закупають у інших країнах, закуповують Росії. Ну і ви самі розумієте, що поки у нас будуть забувати ганчірки у АЕС, поки у нас будуть штучно створювати ці дефіцити, то у нас нічого в країні не зміниться. Тому ми сподіваємось, що, по-перше, буде розслідування цього, по-друге, що нова влада не буде йти по шляху попередників і буде разом з нами, разом з активною громадськістю шукати шляхи виходу із цієї ситуації, чим ми зараз і займаємось. Ну що ще? У нас вимоги звільнення керівника Львівської обласної поліції, екс-беркута Віконського, який, ну, фактично став мільйонером за 5 років. Він починав свою кар'єру з заступника командира роти Беркута і зараз має багато ділянок землі на себе, на дружину заповнено. І він командував звірячим побиттям здесь місцевих жителів, звірячим побиттям хлопців-ветеранів. Львівська облрада звернулася з вимогою його звільнення, але він відмовляється від цього. А взагалі тут нічого нового поки що не відбувається. Стоїмо. Як ви бачите, отак і виглядає лагер, де є провокатори російських громадян типу Семенченка, де є найміти олігархів, які кушають куліш. Скоріше за все, там багато якоїсь устриць, нема, є тільки куриця. Видите, приходять діти, приходять місцеві дівчата, хлопці, і, я так розумію, кушають перець. Друже Мак, кажіть, будь ласка, які олігархи вас наняли? От соснівські. Соснівські олігархи. Так. От соснівські олігархи. Ви бачите, цей... Чанахи. Це ті рідкі випадок, коли є олігархи і їх найміти всі за одним столом. Да, да. Смачного. Дякуємо. Ну, оце таке і відбувається у нас. Ті, хто хочуть допомогти, це дуже-дуже легко зробити. По-перше, нам потрібно, щоб інші облради, крім Хмельницької, крім Київської, крім Львівської, крім Тернопільської, прийняли таке ж звернення, як і Львівська обласна рада, з вимогою заборонити торгівлю російським вугіллям. Якщо це будуть місцеві, районні чи міські там ради, це теж нам підходить. Якщо ви депутат, то вносіть такий текст в порядок денний ради, голосуйте. Якщо ви просто активіст, пошукаєте в гуглі звернення Львівської, Тернопільської, Київської чи Хмельницької облради і ищіть знайомого депутата, теребіть його і вносіть. Якщо ви побачите біля себе людей, які не хочуть до цього приєднуватися, а ходять з якимись патріотичними гаслами в Фейсбуці, можете давати їм копняка, тому що це імітатори протестів. От тут якраз ми можемо принести користь нашій державі, тому що це економічна диверсія, економічна експансія Російської Федерації. Його треба припинити. Хто не може допомогти в питанні визнання нас облрадами, міськими радами, районними радами, ті люди можуть чи допомогти фінансово блокаді, значить, під стрімом буде реквізити штабу блокади, чи приїхати сюди, це станція Соснівка, і чи сілець Завони, це Київ-Львів потяг, станція Соснівка, чи Бахмут-Львів, чи приїжджайте до Львова
і там сідайте на автобус до Соснівки. Це 60 чимось кілометрів. Правда, деякі патріотичні фракції, Накшалт, ну, в лапках патріотичний Накшалт львівської міської фракції «Свобода» не можуть свою дупу, так, підняти з дивану і сюди приїхати. Вони тільки там триндять по олігархічним шоу і прикривають зад своїм найомникам, нанимателям, олігархам. А ті, хто не може допомогти і так, зробіть репост, тому що зараз опять у нас блокада інформаційна, і репост чи по групам рознести нам це дуже допоможе. Я там вважаю... Ага, Семен, покажи. Ага. Тут у нас є, смотрите, вільний час і найомники олігархів в лапках. Тут що вони роблять? Вот. Я так розумію, що це ви за москалями ганяєтесь, так? Так. Це гра називається «Впіймай москаля». Ви бачите, страшна гра. І якщо нас зараз Скабєєва чи Кисельов бачать, вона може вирізати ці кадри і вставити в свою програму. І пугати українців хунтой. Ще раз давайте посмотрим, хто чим займається. Я так розумію, от люди одного віку провалилися в віртуальні комп'ютерні ігри, як ви бачите. Це звичайні люди, і маленькі, і вже дорослі. Вот, всі бавляться. Всім привіт. Інші снідають. Чи вечерюють? Що це у вас? Чинахи. Чи обідують? Чинахи. Оплата від олігархів. Інші. О, до нас приєднався Шаміль. Шаміль, вітаю вас. Вітаю. Вот. Як ви бачите, тут вже світло. І можна показати, що тут робиться. Інші найомники олігархів. Значить, як ви бачите, олігархи на сьогодні послали нам чинахи. Вот. Безкоштовний. Вот. Таке діло. Поэтому... А, я бачу там смерть ворогам. Що? Дулями відганяємо димницю. Да. Це у нас бійці славетного батальйону «Донбас». Теж найміти олігархів. Та. Це теж вони є. Отак ми і живемо. Ну, як ви бачите, тут все-таки цивілізація вовсю. Ігра в бій москаля. Добре. Всі їх раді бачити. Хто не може взагалі нічим допомогти, беріть і робіть репост. Ті, хто готов допомогти фінансово, приїжджайте сюди, в Сосновку, чи смотрите квізити штабу блокади під стрімом, чи просто приїжджайте до нас. Тільки зі своєю палаткою, тому що от давайте по... Бачимо, що з вами буде, якщо ви приїдете без палатки. Є такі палатки. Є такі палатки. Є такі машини. Є палатки інші. Поставили сьогодні капличку. Дуже добре. Тому зараз продовжується 27-й день блокування. Як ви бачите, тут весело, приходять місцеві і діти, і дівчата, і хлопці. І зараз шукаємо, як разом з урядом, разом з Верховною Радою, все ж знайти вихід з цієї ситуації, як не йти шляхом Порошенка, як заборонити ввіз російського вугілля і щоб це не вдарило по тарифах. Маса варіантів. Тут, як ви бачите, люди розумні всі. І я сподіваюся, що наші депутати, з котрими ми зараз спілкуємось, теж нам допоможуть. Все, всіх радий бачити. Слава Україні! Героям слава! Організацію ми створили. Допомога волонтерам, сосівчани. Є організація. У нас є своя організація офіційна. Документально завірена 24. Вот, я вибачаюсь, одна маленька, та сама, тут дівчата соснівчані розкажуть. Да, вони не олігархи, вони звичайні люди. Будь ласка, вам слово. Розкажіть. Добрий вечір.
Соснівчани не байдужі. Ми тут від самого початку, з перших днів вересня, до хлопців приходимо, допомагаємо чи можемо. І наразі ми створили ініціативну групу, яка так і називається «Волонтери Соснівки». Туди війшли самі ініціативні люди, які дуже хочуть допомогти нашим хлопцям, які не байдужі, забезпечити їх всім необхідним, підтримати морально, харчами підтримати. І ну, кожного дня ми їх провідаємо. І соснівчани, я хочу сказати, що події 21 березня дуже згуртували місцевих людей, соснівчан. Ми пережили, я вам чесно кажу, велику трагедію. Це був стрес. Це бачили всі діти, наші школярі, жінки. Це було щось просто неймовірне. І от, власне, ця трагедія, вона згуртувала соснівчан, об'єднала. І все місцеве населення, можу сказати, від себе, що не всі 100% хлопців підтримує. Підтримуємо, чи можемо. І будемо приходити до них, стояти з ними. Потрібно буде на колію вийдемо, будемо стояти і захищати. Дякую хлопцям, що вони тут є. Що... І ми ось теж дуже дякуємо. Дякуємо. Я там бачу багато бажаючих повчити мене розмовляти українською. Я скажу рецепт для всіх патріотів, починаючи від Фаріон та інших, які сидять на диванах і хочуть мене повчити розмовляти українською. Рецепт такий. Перше, піднімаємо дупу з дивану. От я вже правильно ставлю ударення. Потім приїжджаємо сюди, показуємо свій патріотизм не на словах, а на справах. І з задоволенням, повчуся у вас розмовляти українською. Тільки таку допомогу приймаю. Всі інші, ідіть геть. І я можу це спокійно казати, тому що я вже не депутат, пересічний громадянин. Тому мені це все можливо. Так, пане Зорин? Уроки в польових умовах. Да. Тут в лісі клас, хай відкривають і навчають. А ви звідки? Я з Трускавця. З Трускавця. Я з Дніпрянщини. Це у вас слуги народу навчалися там, в Трускавці? Так, так. Ну добре, я сподіваюся, що ви їх добрему чомусь там навчили, тому що поки що вирішення цієї проблеми немає, але ми сподіваємось на це. Бачиш, що не дуже добре там навчилися. Ну, це трускавчані, я не вмішуюсь в процес навчання ваш. Все, друзі, до побачення.